В Одесі стали відомі нові подробиці скандалу довкола військового прокурора Сергія Ярового. В суботу патрульні спіймали його на підпитку за кермом. Як розвивається ця справа, дивіться далі в сюжеті. Третя ночі. Одеса. Проспектом Шевченка на швидкості понад 100 кілометрів на годину мчить Honda Civic. Патрульний екіпаж наздоганяє, зупиняє. За кермом – начальник відділу військової прокуратури Південного регіону Сергій Яровий. Во время общения с водителем были явные признаки алкогольного опьянения. Водителю было предложено пройти процедуру на тест-драйвер на месте. Водитель дал свое согласие. Анализ на месте показал, прокурор на подпитку. 1,76. Водитель в 9 раз превышает норму. Але на цьому історія не закінчилася. За словами патрульних, Сергій Яровий став поводити себе агресивно. Навіть спробував порвати протокол про адмінпорушення. Дійшло до бійки. Врешті з'явилися ще дві статті – дрібне хуліганство та злісна непокора правоохоронцям. Ці протоколи довелося оформляти вже в райвідділі поліції. Когда я знакомливала человека с протоколом, он его вырвал с моих рук. Естественно, я его забирала. И вот впоследствии это была небольшая потасовка. Ганебний вчинок. Так подію охарактеризували у військовій прокуратурі. За місяць проведуть службове розслідування. І тоді вже вирішать, яким буде покарання Яровому. Догана, пониження в посаді чи навіть звільнення. Але зрозуміло, що крім цього ще буде суд за всіма трьома правопорушеннями. Щодо пояснень Ярового, то він визнав, що він вживав спиртні напої, пізно повертався там після зустрічі з товаришами додому. Однак він не погоджується з твердженнями поліції про його там негідну, грубу, хамську поведінку. Сам Сергій Яровий з журналістами поки що не спілкується. В Одесі його знають як високопрофесійного військового прокурора. Він веде чимало гучних справ про корупцію. Одеські громадські діячі, які, власне, й оприлюднили весь цей скандал, уже заявили, для них це не є пом'якшувальною обставиною. Ми приложимо максимум зусиль, щоб це справа не закінчилося пшиком. Чоловік має отримати по заслугам. Коли відбудеться судове засідання у справі Ярового, поки що невідомо. У суді його можуть позбавити водійських прав на термін від 1 до 2 років, а також стягнути штраф. Даніїл Снісер, Андрій Анастасов, Ігор Махоношин. Новини телеканал «Інтер», Одеса.